студії представник опозиційного блоку, несподіванка, те, що називається, тому що не ходять представники опозиційного блоку. Ну, я ходжу, коли мене запрошують, можливо, просто не було інформації, але я пам'ятаю, вас критикували за те, що ви мене запрошували, і я так подумав, що можливо... Я з цього хотів почати, власне. Та, що я хотів, до речі, подякувати вам за вашу об'єктивність. Наші глядачі, вони люди емоційні, як і всі, і вони постійно кажуть, як ви могли таку людину запросити в ефір. Але якщо є питання, то вони є, і тому не запрошувати методично за політичною ознакою, там це абсолютно неправильно. Хоча, ну, опозиційний блок, ну, ви там говорите, окей, а Льовочкін не ходить нікуди. Я не можу говорити за своїх колег, я ходив до вас давно і завжди. З самого початку, як тільки було організовано громадське телебачення, і в буремні часи. І пам'ятаю, залишав навіть номер телефону, якщо раптом щось би сталося, я готовий був особисто прийти. Були в нашій історії епізоди, зараз ми будемо говорити про інше трошки. Так, я хочу вам подякувати за те, що ви є об'єктивними. Це хай глядачі. З точки зору доступу до мікрофону. Глядачі нехай визначають, але справа в тому, що в нас є події, які розгортаються останнім часом. Перерахувати їх можна, звісно. Ну, це затримання Геннадія Корбана, суд в Чернігові. Нічний замах на генерального прокурора і прихід в Верховну Раду, на Погоджувальну Раду представників Генпрокуратури з повістками, в тому числі для представників опозиційного блоку. Це топ-новини, ви перелічили практично всі медіа сьогодні. Дуже активно обговорюють, до речі, так само, як і питання, зачистка політичного поля, чи можливі репресії, чи вони вже почалися, хто є об'єктами цих репресій, чи це є конфлікт бізнесовий чи політичний, чи це намагання усунути олігархів від влади. Багато в цьому контексті ставляться питань, і, на мій погляд, сьогодні ще тенденцію важко відстежити. І чи буде це намагання усунути опонентів від участі в політиці, чи це є все ж таки боротьба з тими, хто порушує закон, я думаю, покаже нам найближчий час. Тут не став би я експлуатувати поки що цю тему опозиції, не став би експлуатувати тему повісток, не став би експлуатувати тему певного шоу, яке розгортається довкола цих всіх подій, оскільки ще не можу простежити тенденцію. Я як правник можу сказати одне. Порушення закону є підставою для притягнення до відповідальності. Присутність у політиці не має бути індульгенцією. Але дуже важливо в цьому питанні не застосовувати закон вибірково. Дуже багато і на моїй політичній пам'яті якраз критика була не в тому, що когось з політиків, скажімо, притягують до відповідальності, а в тому, що це роблять вибірково, переважно тих, хто опонує владі. І от це питання, воно дійсно, напевно, і віддзеркалюється вашою статистикою. Тому тут що... питання. Ні, і от те, що ви давали статистику, яка в інтернеті... Це не репрезентативне опитування. Я розумію, але тенденції, ви не бачите, і у вас на Твіттері, і на каналі теж воно приблизно тенденція така, що чи можуть бути репресії? Так, дійсно, можуть бути. Можуть бути репресії? Можуть репресії бути стосовно політичних опонентів. Чи є у нас політичні опоненти? Я перепрошую. Поміж опоненти собою. Є. Ви називаєтеся опозиційним блоком. З вами кумедна ситуація. Якби ви перемагаєте на виборах, то ви називаєтеся опозиційним блоком, хоча є владою. Я з вами погоджуюсь. Насправді це не назва для політичної партії, це насправді політичне утворення, яке йшло блоком. І сформувалось воно перед виборами парламентськими з кількох політичних партій. Я представляв в цьому процесі партію розвитку з моїми колегами. Були представники партії «Вперед Україну», були представники партії регіонів і деякі інші. Сформувалися як опозиційний блок, але до сих пір не змінили назву. Я, до речі, член фракції опозиційного блоку, але не є членом партії «Опозиційний блок». Дивіться, питання просте. Я думаю, що все ж таки зміна назви має бути. Історія на яку? Партія миру і розвитку?
про це обговорюється. Обговорюється така назва, дискусія ведеться всередині, але, бачите, з'їзду немає, рішення ще немає. Ну так, і вілку в партії миру і розвитку, та людина, яка робила те, що робили під час Майдану в Дніпропетровську, і до якої прийшли тепер з повісткою. Але питання в іншому, що, дивіться, в ситуації з Корбаном, там же ж всі, хто активні коментатори, говорять, що несправедливо карати Корбана, якщо ніхто не покараний з попередньої влади. Ну, тобто, хто був за часів Януковича і вчиняв протиправні дії. А таких маса. Вони причаїлися в опозиційному блоці, в партії «Відродження», в партії «Солідарність», блок Петра Порошенка, як не дивно, або взагалі не дивно. Тому що Петро Порошенко один з засновників партії регіонів був свого часу. Партія «Солідарність» була одна з п'ятьох засновників, так дійсно. Але ви знаєте, я особисто вважаю, що дійсно партійна приналежність не має бути індульгенцією, що стосується кримінальних справ або притягнення до відповідальності, то я не думаю, що має бути депутатський мандат підставою для звільнення від відповідальності. Єдине, що вона не може бути колективною або недоведеною. От в цьому сенсі я можу сказати, мені важко коментувати справу. Абсолютно. Мені важко коментувати справу Корбана, оскільки я не знайомий з матеріалами, і вони публічно не обговорювались. Крім журналістських там розслідувань і так далі, а от самі матеріали я не знаю. І якщо є підстави, будь ласка, розслідуйте, встановлюйте. Єдине, що не колективно, як закон про люстрацію, що людина тільки тому, що вона працювала в якомусь органі, має піти, незважаючи на те, чи вона порушувала закон, чи ні. От я представляв суб'єкта на конституційне подання під час розгляду справи по неконституційності окремих положень закону про люстрацію, там наводили такий приклад. Член Вищої ради юстиції, адвокат, який активно заперечував проти тих дій, які сьогодні розслідуються, в тому числі і правоохоронними органами, попав під люстрацію і позбавлений на 10 років обіймати посади, хоча всі його особисто характеризують як людину, яка не мала би попасти. Сьогодні ми включали журналістів-розслідувачів, зокрема Дениса Бігуса до нас програмою, запитав його про прості речі, скільки журналістських розслідувань, які провели, про вежі Бойка, сьогодні вже не вперше згадую, стали причиною порушення кримінальної справи. Як ви думаєте, статистика, яка порушена кримінальних справ, відповідно до журналістських розслідувань, які є за законом, ви як правник мусите знати, що той матеріал, який з'являється в засобах масової інформації, є підставою для порушення кримінальної справи. Принаймні, прокуратура... Статистика яка? Я не знаю статистики, оскільки, на жаль, в мене принаймні її немає. Там з двох боків статистика. З боку прокуратури – ноль. З боку журналістів 100% всі розслідування лишилися без реакції. Тобто жоден з фактів не став підставою. Тому що буде робити опозиційний блок, там прийшли по вілку, але чому, я не знаю. По Королевську, я не знаю. Чому не прийшли по Бойка, який сидів там в залі, закляк був? Ви знаєте, мені важко сьогодні бути опонентом прокуратури, тому що я не знаю. Тому що прокуратура і на вас може відкрити справу. Ну, я не знаю, як вона може на мене відкрити справу, оскільки і моя політична позиція, і, власне, дотичність до фінансових потоків або роботи виконавчої влади мене не стосується. Тому мені нема чого приховувати в своїй роботі як політика. Да, можна критикувати моє перебування в певній політичній силі, але щодо моєї точки зору, моєї позиції, моєї роботи як депутата і як політика, я не думаю, що може хтось мені дорікнути. Слухайте, в якій політичній силі вам перебувати, вирішуйте самі. А от що робити, це всі бачили і бачать. Якщо будуть порушені кримінальні справи проти ваших співпартійців, ну, співблочників, чи як це сказати? Колег по фракції. Колег по фракції. Це репутаційно б'є також і по вам. Певною мірою, так. Вони вже порушені, і не одна. Скільки? Ну, я знаю, що от ви згадали про справу по вишках, я знаю, що вона є порушеною, і там є кілька фігурантів, які в тому числі є народними депутатами. І я, наскільки мені відомо, і їх запрошували на допити. Що стосується
колег з інших фракцій теж. Ну, тобто, в принципі, справи є. Знаю, от ми недавно обговорювали ситуацію з Папієвим, проти якого порушили кримінальну справу, якраз в контексті того, що він висловлював свою точку зору під час виборів щодо одного з кандидатів, а аналогічна ситуація з Міхаїлом Саакашвілі, який активно агітував, мало того, не просто там висловив свою точку зору, а був навіть на білбордах сфотографований і так далі, він якраз це коментував як, ну, право і навіть обов'язок діючого політика. Давайте правника я запитаю, тому що ви одразу починаєте згадувати різні приклади. Вітати порушення закону. Ніхто цього не вітає на словах. Насправді всі говорять, що для ворогів закон, а для своїх все. Так, і так відбувається постійно. Причому, і що, незалежно від влади, яка незалежно від того, хто опиняється згори харчового ланцюжка, я б так сказав, а не влади. Ця проблема існує. І це проблема української демократії, на жаль. І мені важко сьогодні звинувачувати там діючу або попередню владу, тому що насправді це наша певна політична культура. Навіть суспільство вважає за справедливим, якщо переможці нищать своїх попередників. На жаль. І певного імунітету поки що у нас немає. Як це виробляти? Ну, от ті важкі, але необхідні кроки по запровадженню європейських стандартів, по запровадженню презумпції невинуватості, по запровадженню... Це має бути партії. Якщо ми говоримо про політичне, там, зачистку політичного поля або репресії проти політичних опонентів, то я ж запитав на початку, чи є вони опонентами? У мене таке враження, що там ніяких опонентів немає. У нас є декларована боротьба з олігархічним, з не режимом, а з олігархічною архітектурою побудови взаємин. Я не бачу партій, ну реально партії не бачу. Це є бізнес-проєкт. Згодні? Тобто ви теж в бізнес-проєкті, це не партія. Це залишки, хто там вирішив, Янукович втік. Ви мене якби підводите до щирості, я вам скажу. На жаль, дійсно, сьогодні наші політичні конструкції, які називаються партіями, не є такими в розумінні якраз європейської і справді діючої демократії. Немає ідеології, немає, скажімо, спільних інтересів з точки зору політичного досягнення тих чи інших цілей. Є певний рух в цьому напрямку, але виходячи з пострадянського минулого, нам вийти на справді партійне життя важко, оскільки питання навіть фінансування політичних сил, проведення виборів, очікування певною мірою виборців на матеріальне стимулювання під час голосування, воно є суспільною проблемою. На жаль, попиту з боку суспільства на ідеологію, на програми, на дотримання своїх обіцянок, коли йдуть наступні вибори, ще не сформувалося. Я не кажу, що українське суспільство – це безнадійне і нездатне до демократії, але ці інститути треба вибудовувати. І от певною мірою, кроком на цьому напрямку… Туди? От зараз ви артикулюєте правильні речі. Ви вже наступали на ці граблі. Потім ви стояли і не знали, що відповісти в ефірі 1+1. Потім я дуже часто не знаю, що відповісти. Потім з цього познущався Майкл Щур в брутальний спосіб. Ви не бачили? Я не можу відтворити, там не цензурна лайка. На щастя, не бачу. Та бачили. На щастя, не бачу, я подивлюсь. І ви йдете знову в опозиційний блок, який говорить, маючи сумнівний політичний бекграунд, я маю на увазі діяння партії регіонів, можемо повертатися до 16 січня, до всього, що відбувалося. Це все, ви знову туди йдете, і найцікавіше, що ніякої політичної відповідальності партії або там поплічники не мають, кримінальних справ немає, і от ви говорите про розбудову, а опозиційний блок на виборах говорить «ми за мир». Я про це сьогодні згадував, але це, можливо, буде цікаво тим, хто тільки увімкнув комп'ютер або планшет, або телефон, або OTT-послугу на телевізорі. Що можна кажуть за мир ті люди, які миру не сприяли. От системно представники партії регіонів вибудовували на Донбасі саме ту систему, яка потім вибухнула. Саме представники партії регіонів керували в Криму, сприяючи
не інтеграції півострова в материкову Україну, хоча мали для цього всі важелі. Саме тому представники партії регіонів призначали на посади керівника Служби безпеки і міністра оборони колишніх російських громадян, і тепер вже навіть ну, немає питань, що це є представники ФСБ. Ну, тому що вони що зробили? Вони знищили правоохоронну систему і армію. І після цього ці люди кажуть, ми за мир. Я теж за мир. Але хочеться підвісити за одне місце тих, хто це зробив, до цього призвів. Ну дивіться, якщо ви вже заговорили про мене особисто, як я там опинився, я ще раз наголошую, мій політичний досвід говорить про те, що немає такої загальної колективної відповідальності. Я можу вам навести, не буду наводити, але можу вам просто сказати абсолютно відповідально, що в усіх політичних силах в більшій чи меншій мірі є різні люди. І конкретна людина, яка в архітектурі минулої влади або в архітектурі сьогоднішньої влади діє або на те, щоб розвивалися інститути демократії, або для того, щоб вони деградували. Так от я вас запевняю, що я і так склалася доля у мене, що я опинився тоді в партії регіонів. Не тому, що я ідейно намагався або сприяв, або поділяв думку, що нам треба розвивати олігархічний капіталізм або руйнувати інститути демократії в Донбасі чи в Криму. В Крим я поїхав в квітні місяці, коли там розглядалось питання про голосування Верховної Ради Криму. Ну, і це там, ж ваші однопартійці були. І звертався тепер, до своїх однопартійців. А тепер Єдина Росія. І благав їх не робити цих речей. Я особисто. Мене, мої колеги тоді звинувачували, що я роблю собі піар. І, до речі, тоді Андрій Сєнченко на Чорноморці давав мені ефір, на відміну від того, як мої колеги не пускали мене для того, щоб я міг відкрито говорити. І ходив на телеканал наших татарський наших братів, які давали мені тоді з Чубаровим. Які російська тоді, влада тепер закрила. Які вже, російська влада, на жаль, закрила. І вже обшуки влаштували. Тобто, розумієте, а те, що в кожній політичній силі мають бути люди, які будуть боротися навіть всередині за те, щоб ми не згортали певні демократичні цінності. Знову ж таки, не тому, що я кращий за моїх колег. Я несу таку саму відповідальність. Ви питаєте, чому я в опозиційному блоці, а не в іншій політичній силі. Угу. Або не за межами політики взагалі. З одного боку, я міг би піти. Моя дружина абсолютно на цьому наполягає і вважає, що ну, це не вартує тих і нервових, і просто психологічних зусиль, які я маю сьогодні, і проблем. Просто всередині себе, да, розуміючи певну свою відповідальність. Але з іншого боку, якщо ти скоїв певну помилку, ти маєш її виправляти. От я в цій команді, тому що я нічим не кращий за моїх колег. Вважаю так. Але в цій команді я маю можливості щось змінювати. В тому числі і в певній культурі, яка склалася за часів діяльності партії регіонів. Тоді виникає питання, що ви думаєте з приводу того, хто буде наступний після Корбана? Точніше, після Мосійчука і Корбана. Причому, що Мосійчук був народним мені депутатом. Мені важко сказати, хто буде. Мало того, я би хотів, щоб ми не персоніфікували цю річ. Дуже важливо повернути довіру до процесу притягнення до відповідальності. Ну, притягнуті не абстрактні персони, а конкретні. Нехай будуть конкретні персони. Але головне, щоб це робилося не за принципом вибірковості. Не за принципом пропорційності. Давайте ми з тої політичної сили одного, з тої. Ну, поки що виглядає ні, ну так, що... Воно так виглядало в Верховній Раді на Погоджувальній Раді, коли... Ось вас взяли, тепер вас... Ну, то, ну, ні, то, Тимошенко, це... Тимошенко така... Встає і виходить. Тобто про всяк випадок. Ну та, ну вона ж вже вона знає, що це може завершуватися, розумієте. Я не Тимошенко, нема що тікати, в принципі, але... Ну, дуже би не хотілося, щоб це виглядало як, знаєте,
певне, хто ви розумієте, хто якщо буде так, хто? То це буде виглядати політично вмотивовано. Чи для того, щоб погасити напругу суспільну, чи то для того, щоб налякати депутатів. От ви як правник так говорите, уявляєте, що тепер я і політик, розумієте? Я не політик. Петро Олексійович, значить, бере когось з опозиційного блоку, щоб вгамувати пристрасті. Та? Ну, от того самого Вілкула. Навіть того самого Вілкова. Петро Олексійович, це я кажу про систему, та, бо він вже ж очільник, він призначає генпрокурора і так далі. А потім когось своїх. Бо сьогодні на вашому місці сидів представник блоку Петра Порошенка у Верховній Раді, Микола Паламарчук, співкомітетник ваш. Ви ж в одному комітеті. Комітет, да. І сказав, що в солідарності є люди, яких можна притягувати до кримінальної відповідальності. Тобто запас можна, дуже от такі речі небезпечні. Можна. З якої точки зору можна? Тому що є кримінальні справи і доведена їхня провина, хоча б є підозра обґрунтована. Чекайте, ви от зараз мені... Якщо мені є як, таке, то мені... треба це робити. Якщо це просто для того, щоб зробити певний меседж, що ми і своїх притягуємо, я не думаю, що це є знакою демократії. Все виглядає непереконливо в очах, якщо хочете, Facebook спільноти. Непереконливо. Ніхто... не хоче вірити в те, що це не вибіркове правосуддя і не ось такі дії влади, що вони є правомірними. Всі кажуть, так, треба, щоб сіли всі винні, та? Бандитам тюрми колись було гасло, яке не зреалізоване лишилося, звісно. Так, я пам'ятаю, ще 98 рік, я перший раз балотувався. Так, ще, а у нас що виходить? Що от... Народний рух України тоді. Є якісь... як то кажуть, договорняк поміж всіма політичними силами, і це... Сподіваюсь, що нема. Ну, знову ж таки, розумієте, ви запросили мене як представника опозиції, і було б логічно, щоб я казав, це вибірково, це опозицію переслідують, що... Ну, я просто, розумієте, я не хочу руйнувати інститути. Ні, тому що сьогодні якраз... можна критикувати президента, сьогодні можна критикувати Генпрокуратуру, Верховну Раду, дискредитувати всіх. А вибачте, а держава на чому ґрунтується? Якщо ми дискредитуємо інститути, це дуже небезпечно. Я все ж таки державник і правник. Не тому, що я люблю сьогоднішню владу, або президента, або генпрокурора, або суди наші і так далі. Але не можна, можна критикувати осіб, працівників, які працюють там, які роблять, можливо, щось неправильно. Але не можна дискредитувати інститути. Без парламенту демократії не може бути. Без Кабінету міністрів виконавча влада не може працювати. Шкода, що не прийшов Юрій Луценко. Його ситуація з затриманням була один в один повторена з Корбаном. Вас особисто це не лякає? Тому що Луценка затримували за президентство Януковича. Мене лякає... Якщо мене лякає, дуже лякає, якщо людина, да, як людину, мене дуже лякає ситуація, коли порушили справу, тримають на гачку, як тільки ти крок вправо, крок вліво, тебе просто хапають. Це фактично убиває реальний плюралізм думок. І скасування цієї недоторканності депутатської мене лякає. І воно спрямовано не стільки проти опозиції, стільки проти своїх, яких мають тримати на гачку, раптом що, якщо ти не будеш голосувати так, як тобі згори скажуть. Мене дуже багато чого лякає, як людину. Мене лякає те, що ми порушуємо регламент, по 100 разів ставимо. Мене лякає те, що... Кого ставимо? Ставимо на голосування ті закони, які фактично відхилені вже. Мене лякає те, що не дотримуються процедур при розгляді законів. Мене лякає спекуляція, яка йде. Багато чого мене лякає, як людину, як політика. Але я дивлюсь з точки зору, ну добре, а що робити? Дискредитувати сьогодні інститути? Да, скинете ви сьогодні президента, скинете ви Кабінет міністрів, скинете ви Верховну Раду. З чим ми залишимось? Так, от розумієте, в чому тут небезпека? Тут питання, що ці інститути самі себе дискредитують. Я згоден. Я згоден. Це важкий вибір. Це важкий вибір. Але він або має бути через тиск громадськості, через контроль, через виведення на світло таких фактів, все ж таки змінювати політичну культуру,
і суспільний запит. Нічого би подібного не відбувалося, якщо би це не пробачало суспільство, розумієте? На сьогоднішній день, як би там хто не говорив, але арешт того чи іншого політика, ну в даному випадку Корбан себе позиціонує як політик, а не як бізнесмен або там приватна особа, воно не сприймається як якийсь тривожний сигнал. Достатньо сказати, що він олігарх, що він приналежний до того чи іншого клану, і суспільство це сприймає позитивно, розумієте? І це є відсутність певного імунітету на такі речі. От я думаю, що нам треба все ж таки посилювати сектор громадського контролю. У нас, до речі, в комітеті був законопроект, який дозволяв, і, до речі, ми його підтримали, і Верховна Рада навіть проголосувала, який дозволяв громадськості активніше фіксувати правопорушення, бути суб'єктами подання до судів і так далі. Ну, на жаль, він отримав вето. Громадське підкреслення ТВ. Це Skype, а глядач запитує, а які закони ви написали на зустріч до миру? Він має на увазі мене особисто. Ну, я працюю в комітеті і очолюю підкомітет з правоохоронної діяльності. Ні, да, в комітеті з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності підкомітет пенітенціарної системи. От завтра буквально у нас буде засідання комітету, на якому буде, я сподіваюся, підтримано 6 законопроєктів, які ми разом з громадськістю, з європейськими експертами розробили, які забезпечують гарантування прав людини в пенітенціарній системі, реформа пенітенціарної служби. Тобто я роблю на своєму місці те, що можу, і роблю в той спосіб, як я звик. Так само, коли ми готували закон про доступ до публічної інформації, я теж працював в такий спосіб, хоча піддавався певній критиці своїх колег, але робив свою справу. Я вважаю, що це... Закон про мир, який? Написали? Багато, я ж кажу, що я співавтор кількох десятків законів. Які конкретно говорять про мир? От, про я те, вважаю, що всі вони говорять про мир. І гарантування прав людини, підтримка і розвитку демократичних інституцій, вони всі говорять про мир. Якщо ви хочете, щоб я назвав якісь законопроекти, які стосуються... Пам'ятаєте законопроект про регіональні мови? За авторства... Ківала Колесніченка. Так. Так. Це призвело до встановлення миру? Наприклад. Ну, воно тоді, як на мене, то воно зняло певну напругу, яка існувала на той момент. Тому що було досить активне у нас протистояння, воно провокувалося в тому числі і в Верховній Раді. Це був достатньо компромісний закон. Його скасування призвело до загострення ситуації, в тому числі в Криму. Його повернули. Сьогодні він діє, до речі. Але чи є він ідеальний? Можливо, не є ідеальний. Чи в даному випадку можу я похвалитися якимись законами? Які... Можливо, він не є ідеальний. Ну, де тепер Колісниченко? Не знаю. Ну, дійсно не знаю. Я з ним не говорив вже майже 2 роки. Ви не знаєте, що він в Криму живе, що він політикою там не займається, бо його ніхто не вбирає, він розводить кіз. Не знаю. От я від вас це почув. Ну, буду тепер знати. Ну, дійсно. Ну, таке враження, що ви новини просто не дивитеся не в Україні, і десь ви не тут. Ви ж політик. Я, на жаль, цієї інформації нема. Ну, ви питаєте в мене думку з приводу певних речей. Що стосується закону про мир, да, от як ми називаємо, да, умовно, то це законопроекти, які ми підтримуємо і розробляємо. Нещодавно фракція розробила закон про і подала, до речі, про проведення голосування 15 листопада в Маріуполі, в Красноармійську. Так в Маріуполі було докладено всіх зусиль для того, щоб зірвати вибори де-факто. І це ну, ви були... спитали, тобто я вважаю, що... І це були представники опозиційного блоку і Ренату Ахметову. Не коментую, тому що немає цієї інформації. Там є взаємні звинувачення, просто не хочу коментувати або когось
огульно робити крайнім в цьому питанні. Якщо говорити про право голосувати переселенцям, так само ми виступали за це. Так само, як і багато інших речей. Тобто я не хочу тягнути на себе ковдру і казати, що я або фракція, яку я представляю, така краща за інші. Я думаю, що і інші наші колеги теж в межах свого розуміння роблять все можливе для того, щоб щось змінювалось на краще. Ну, на жаль, а от кандидат в мери Слов'янська йде під гаслом любити Слов'янське як Штепа. Ні, як Нелі. Ну, Нелі Штепа, яка за сепаратизм сидить трошки в слідчому ізоляторі. А представник якої це політичної сили? Ну, я не знаю, просто я, на жаль, не опікувався виборами в Донецькій області, я більше працював з Центральною виборчою комісією, але... Да, давай. О. Це опозиційний блок. Вадим Лях. Як ви не знаєте співпартійців? Ну, я просто не знаю, хто під таким гаслом. Вадим Лях, любіть Слов'янськ, як Неля. От продовження. Що, так ми показували вже 150 мільйонів разів це. Ну, так. Ну, опозиційний блок написано. Вадим Лях, це відомо. Ну, в принципі, він там, здається, вирішив любити Слов'янське, як Неля. Ну, тобто це продовження цієї лінії сепаратизму виходить з боку опозиційного блоку? Я, ну, ні, я вам скажу відверто. Ну, Нелю Штепу ж не просто так забрали і посадили в слідчий ізолятор. На відео давайте, зафіксовано. Давайте, хай встановить суд її провину. Я не коментую це питання. З етичних міркувань не коментую. Так само, як і не коментую свого колегу, який представляє опозиційний блок. Єдине, про що можу вам абсолютно відверто заявити, ні я особисто, ніхто із колег депутатів Верховної Ради ніколи, ніде і ні під яким соусом не закликав до сепаратизму. Мало того, якщо б це відбулося, я в той самий момент би вийшов з цієї фракції. Я вас запевняю, тому що для мене це принципове, дуже принципове питання. Країна у нас одна, ми складали присягу Україні, і в тому числі берегти її територіальну цілісність є невід'ємною частиною нашої депутатської присяги. І я це так розумів, коли в 14-му році навесні їхав в Крим, і закликав, казав, шановні колеги, ви наші однопартійці, згадайте про те, що країна у нас одна, і ми за неї несемо відповідальність. Як би нам подобалось чи не подобалось те, що відбувається в Києві, як би ми не оцінювали, країну не змінюють. Змінювати треба через певні... Поміняли. І це було за сприяння, і Янукович тікав через Крим, і потім сина там поховав. І це просто певні маркери, про які тут говори, але вони є, як не крути. Давайте ми будемо завершувати нашу бесіду вже, тому що 21:51, і тягнути далі. От давайте, пане Юрію, визнайте, що от все не так добре. Чи можливі політичні репресії на вашу? Можливі. Можливі? Можливі. Репресії можливі. Чи вони стануться? Дуже сподіваюся, що не стануться. І в цьому контексті хочу закликати і правоохоронців, і представників влади, які дотичні, щоб вони не робили вибіркового застосування закону. А що закону? Є ознакою репресій в такому випадку? Тому що коли Янукович ходив до Генпрокуратури, теж тоді партія регіонів говорила про політичні репресії. Репресії – це дві речі, коли переслідують за політичні переконання, особливо коли йдеться про опанування владі. І друге – це коли йдеться про необ'єктивне, незаконне, вибіркове застосування кримінального кодексу. Коли вигадуються певні правопорушення і вибірково не застосовуються до своїх політичних опонентів. В будь-якому разі репресії пов'язані з опануванням влади. Так значить, ми жили в репресіях. Якщо будуть притягувати виходить тільки опонентів владі, то це однозначно будуть репресії. Тобто за президентства Віктора Януковича були репресії стосовно Юлії Тимошенко і Юрія Луценка? Так. Скажімо так, щодо Юрія Луценка, я абсолютно, як правник, вже можу сказати, що там дуже-дуже воно було фактично вигадана справа. Що стосується Юлії Тимошенко, там були певні підстави, але застосування цих підстав було вибірковим. Дякую вам за участь у програмі. На скайп ніхто не подзвонив, шкода.
Люблю, коли дзвінки на скайп є. Юрій Мірошниченко, опозиційний блок, був в студії громадського.